Мій дядько був шаман. Малому мені він часто казав: «Зло завжди криється у тінях. Є тільки одна людина, здатна протистояти йому». Боже! Так! Виглядаю добре! Виглядаю шикарно! Від творців, зловісних мерців! Що це за чортівня? Повернулись, аби закінчити почате! Пабло, я розкажу тобі те, що не казав нікому. 30 років назад я та мої друзі провели ніч в будиночку у горах. І там ми знайшли Нікрономікум Ексмортес. Книгу мертвих. Прослухавши запис закляття з цієї книги, ми пробудили щось у лісі. Щось зловісне. Я єдиний, кому вдалося втекти. Але тепер зло відшукало мене. Перше знайти когось, хто здатен читати цю книгу. В ній можуть бути закляття, які допоможуть завершити все це. А друге, це було б непогано почати робити кардіовправи. Восени! План такий. Увірватись в будівлю і навести там шухеру. Постріляємо всіх дробовичком, а якщо, пошікай всіх пляшкою. Мабуть, це не найкраща зброя, озирайся на останні 15 разів. Можемо загострити її, давай. Готовий? Я готовий. Брюс Кембл! Скуштуй це, курва! Бля! Ти хто в біса така? Я твій кращий друг! Гей, бабця! Розпочали! Еш, проти зловісних мерців! Нарешті я здатен щось змінити. Ти, як я у молодості. Ти теж руйнуєш своє життя. Вони євреї, ти у курсі? Ні, взагалі ні. Мабуть, тобі було варто сказати до того, як я поставив розп'яття, але... Нехай... Прем'єра 31 жовтня на Хеллоуін. А у листопаді чекайте серіал української від творча спільнота «Стругачка». Шикарно!